Зроби фото, отримай приз. У Дніпрі до Дня музейного селфі стартувала акція «Museum Selfie Day». Дніпровський національний історичний музей імені Яворницького вже у восьме пропонує до неї долучитися, аби всі охочі могли поборотися за призи. Більш детально у студії відкритого про акцію розкаже куратор проєкту Дмитро Мурадов. Вітаю вас в нашій студії. І я вітаю вас. Тож, Дмитре, розкажіть, будь ласка, детальніше про акцію «Museum Selfie Day». Ну, ця акція зародилася в 2014 році. У січні місяці британка Мар Діксон запропонувала, ну, більш, скажімо так, молодому поколінню прийти до музею в цей день і зробити незвичне фото. Не просто на фоні експонатів це не роблять зазвичай, а зробити селфі. Бо якраз у 2010-2012 роках селфі набуває популярності. Музеї України дізналися про цю акцію лише через рік, у 2015 році. Причому випадково я займаюся музейним сайтом і соціальними мережами ще з 2005 року. І один з таких наших ресурсів – Український центр розвитку музейної справи опублікував інформацію про те, що 21 січня 2015 року закликаємо всі музеї України залучитися до цієї акції. Так як уже часу в мене не було, щоб це прорекламувати, запостити якісь там, якусь статтю в мережу, то я попрохав співробітників нашого музею та його відділів долучитися до цієї акції. Тож, вже 8 років поспіль Дніпровський національний музей імені Яворницького радує містян акцію. То як виникла ця традиція? Ця традиція виникла, як я вам сказав, у 2015 році наш музей перше залучився. Ми якби не сподівалися, що вона буде продовжена, а потім мер Діксон, британка, яка заснувала цю акцію, опублікувала пост у Твіттері про те, що вона набула широкої популярності. Які умови конкурсу, як ви визначатимете переможців? У нас кожного року була своя система визначення переможців. То за кількістю вподобань та лайків тієї чи іншої фото, то за системою random.org. Але, скажімо відверто, у нас не так багато приходять людей робити селфі. Тобто у нас так багато бажаючих, тому ми вирішили і цього року зробити ставку на вподобайки. Тобто люди будуть робити селфі в експозиції нашого музею. Також хочу нагадати, що у нас ще є відділ «Літературний музей», меморіальний будинок музею Варницького, які також працюють. І можна також там робити селфі, обов'язково з хештегом «Museum Selfie Day» і «Днім». І ми визначимо цьогоріч переможця за допомогою знову-таки вподобайок. Селфі можна розміщати як на нашій сторінці музейні під анонсом, так і на своїй сторінці, але обов'язково надавати хештеги, щоб ми змогли знайти цих людей. Біля яких саме експонатів треба фотографуватись, чи акція не має обмежень? Так, да, з 2020 року ми вирішили внести якусь свою таку родзинку в цю акцію. У 2020 році одна з співробітниць музею запропонувала сфотографуватися в кожній залі біля дзеркала. У нас в кожній залі є дзеркало. В 2021 році був локдаун, як ми пам'ятаємо, саме у січні. І тому ми пропонували нашим відвідувачам сфотографуватися на вуличній експозиції біля чи то кам'яних ідолів, чи то військової техніки біля діорами «Битва за Дніпро». В цьому році я вирішив зробити ставку на такі ключові події в історії нашого міста, краю, регіону та України взагалом. Це чи то ювілейні якісь дати, чи то великі знакові події для нашого міста. Саме до цієї акції я в кожній залі знайшов по два, скажімо так, експоната чи експозиції, які присвячені тому чи іншому періоду, і розмістив там такі своєрідні таблички, які можемо з вами побачити в мене в руках. Це фотоапарат, який означає про те, що тут треба робити селфі. Це QR-код, який розповідає про ту подію, біля якої треба сфотографуватися. Як для прикладу, це ось в четвертій залі, це в цьому році виповнюється 120 років з того моменту, як Дмитра Івановича Яворницького запросили на посаду директора нашого музею. Які призи чекають на переможців? У нас з 2016 року це основний головний приз, це два квиточка на загальноєвропейську акцію «Ніч музеїв», яка відбувається в нашому музеї щорічно у травні місяці. Це один квиток на двох, це головний буде приз, і буде два заохочувальних приза – це сувенірна продукція нашого музею та література, яку нам
надає Міністерство культури та інформаційної політики України. Тож, дякую, що завітали до нас у гості. А я нагадую, що гостем студії став Дмитро Мурадов, куратор проєкту Museum Selfie Day, говорили про акцію, присвячену Дню музейного селфі.